Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні зустрівся з представниками Міжнародного медичного корпусу, обговорили можливість модернізації та оснащення відділень в обласній лікарні, спланували обладнання відповідно до сучасних норм, бомбосховищ в лікарнях та запровадження автономного забезпечення роботи артизіанських свердловин в медичних закладах Одеського регіону. Окремим пунктом домовленості стало будівництво Центру реабілітації для ветеранів війни. Тому подальшу нашу співпрацю зосередимо саме на цих напрямах. Тихає всім ночі, Все до України!